Олександра Єфремова знову можуть взяти під арешт. Тепер його звинувачують у розпаленні міжнаціональної ворожнечі. За основу взяли три його виступи, у яких Єфремов говорить про події на Донбасі весною минулого року. Нагадаю, екс-регіонала звільнили вчора під заставу понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. Вніс гроші Борис Колесніков. Суд, де вирішиться подальша доля екс-очільника фракції партії регіонів, відбудеться сьогодні у другі дня. Олександр Єфремов переконаний, зроблять усе, аби його затримати. Однак він своєї провини не визнає. Я никогда не упоминал, если вы заметили, будучи на суде, тоже ушел от вопроса национальных отношений, потому что предвидел, что такое развитие событий готовится, меня заранее об этом информировали. Поэтому считаю недопустимыми вещи, когда власти под любым предлогом пытаются упрятать за решетку человека для того, чтобы он не мог каким-то образом высказать свою точку зрения.